Як навчитися плавати? Плавати, навчитись, треба просто не боятись води. Треба грести отак, отак можна. Спочатку на рукавниках, потім в досточки, а потім вже не бояться і потім вже пливеш. А ти вмієш плавати? Це поки що тільки на досточки. Так, мама говорит, что я умею. И ко мне еще страшно на спине еще плавать на досточке. А взагалі плавати и купатися, це корисно, як ти думаєш? Корисно. Тому що мускули розводяться. І научишся і плавати. А як навчитися плавати? Треба робити так. Щоб хорошо плавати. А що потрібно для того, щоб добре плавати навчитися? Треба спочатку вчитися, а потім вміти плавати. І потім самому плавати. Ти вмієш плавати? Ні. Не вмію. А чому? Тому що я не хочу, щоб мені вода вмію, бо наряче навчився. Навчився ще на двохколісному велосипеді кататися. А наряд не навчився? Так. А чому ж ти не можеш навчитися наряти? Бо тому що я не хочу, щоб мені в глаза попадала вода. А чому? Я не можу під водою наряти, бо тому що треба ще очки надівати. А як ти думаєш, плавати це корисно чи шкідливо? Шкідливо. Ти полюбляєш плавати в річці або на морі? Так, да. Тільки я поїду на море. А плавати там будеш? Так. Да. Ну, не буду, на яхті катався, то шатався. А з самого початку я боявся. А як навчитися плавати? Ну, як? Ну, треба тренуватися. А ти вмієш плавати? Вмію. Чи вмієш ти плавати? Да. Так? Вмію. А як ти навчився? Мене папа вчив. А чому тобі хотілося навчити плавати? Щоб було весело. Щоб я не тонув. Ти вже десь плавав? Далеко запливав? Да. Я вже на всіх морях плавав. На яких? Ну, на там, де можна відкритими очами плавати. На Чорному морі. Були хвилі на морі, страшно? Ні, мені весело. Чому? Ну, бо ми піднімаємося.